Цілий рік навчання, освоєння алфавіту, а нині першачкам Ужгорода урочисто вручили сертифікати читачам. Дітвора послухала історії про книгу, відгадали численні загадки, а ще переконали суворих суддів, що знають, як поводитися з книгою. Не можна їсти під час книжки, коли читаєш. І треба чистими руками її читати і гортати. Не можна малювати в книжки. Не можна ставити олівець, тому що ми попортимо коренець книжки. Вчителька початкових класів школи «Первоцвіт» переконує, її учні обожнюють читати, тож звання читача достойні. Тому для нас важлива зараз книга. Ми на кожній перерві під партою тримаємо книгу, яку викладаємо, і на протязі тижня читаємо і розповідаємо, про що вони прочитали. У нас є читання для себе, читання для друга, тому ми з книгою дружимо. Діти розказали, що знають про книгу. Мали нагоду поспілкуватися із письменницею. В бібліотеці розповідають, останнім часом туди приходить усе більше дітей. А посвяту у читачі влаштовують щороку. Дуже часто, майже кожного дня, є понад 20 і більше дітей. Приходять, сидять, у нас граються, дуже багато цікавих ігор маємо, розваг. Так що приходять ці дітки часто. Незабаром канікули, пора відпочинку, а в бібліотеці мають надію, що частину часу діти все ж таки присвятять саме пізнанню життя разом із книгою.